Ну а до нашої студії сьогодні завітав Коля Серга, засновник платформи «Культурні сили України» і військовослужбовець Збройних сил. Колю, я вас вітаю. Я вас вітаю. У вас сьогодні зранку на Київському вокзалі була мистецька акція. О 6:44 проводжали потяг на Краматорськ. Розкажіть мені про неї більше. Ми співпрацюємо з «Укрзалізницею» і впроваджуємо різні акції. Одна з них – ми – це культурні сили України, культурний десант. Одна з них – це пісня, яка називається «Додому». Моя пісня буде проводжати пасажирів потягу «Київ-Краматорськ». І сьогодні була прем'єра пісні, і я був на вокзалі. І співав в рубці, де оголошують відправку поїздів. Співав там і наживо з Мойсеєм, зі Скрипалем. Так що сьогодні ми запустили, скажімо так, дали рух цій події. Лише люди, які їдуть потягом Київ-Краматорськ, дуже часто це люди їдуть не додому. Дуже часто це військові, які їдуть на Східний фронт. Як це так щемко, мабуть, чути ці слова? Я вам трошки процитую слова з цієї пісні. Вона про майбутнє, вона про те майбутнє, до якого ми повернемося. І в ній є і світла, є і радість, і світла така, світлий сум. У ній взагалі дуже багато, така багатоспектральна пісня. Чому «Додому»? Тому що там слова в приспіві. І знов від пострілів не чутно слова. І серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось додому. І там якраз перший куплет, він дуже влучно попадає в настрій проводжаючих. Сімей, родин, коханих, які проводжають своїх героїв на фронт. Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожним. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо. Я вчора дивилася кліп до цієї пісні, і там багато кадрів із військовослужбовцями. Наскільки я розумію, це все не постановочне, це реальне відео із ваших виступів перед нашими бійцями. І ви там сидите на такому піньочку з гітарою. І ви ж точно, коли починали свою музичну кар'єру, думаю, не уявляли, що ви на цьому піньочку опинитеся. Але зараз ви себе уявляєте десь поза межами цього контексту? Ну, напевно, я не думаю про це. Зараз я зосереджений на тому, що ми робимо. І насправді, дуже цікаве було запитання тільки що від вас, чи уявляв я до цього. Коли починався ковід, я бачив, ну, в уяві, там, я бачу різні картинки, які потім в житті, я в них опиняюся. І я бачив якісь підвали, в яких я просто граю, читаю вірші. Я бачив якісь спортзали шкіл. Я пам'ятаю просто цей образ, спортзал в школі. Я навіть там під час ковіду почав шукати спортзали, де виступати. Ну, якось воно не складалося, і я відклав цю ідею, а потім опа, і в якийсь момент просто це був якраз спортзал школи, і я просто розумію, що я це бачив, я все це бачив. Спортзал знайшов вас сам. І причому от просто картинка, от як один в один з того, що я там собі бачив, як я хотів. Чи я просто відчував цей формат. І тому, ну, мені здається, я програму адаптував тоді вже не під сцену, не під концертні такі майданчики. І тому можна сказати, що я був, напевно, готовий з точки зору формату. А які ви перед собою ставите завдання, коли виступаєте перед військовими? Я ж не думаю, що вони обмежуються просто розважити, просто відволікти від воєнної рутини. Наше завдання зробити так, щоб наші співбесідники, наша аудиторія, з якою ми працюємо, вона була
є таке слово, в ресурсі, щоб вона відчувала енергію, щоб відчувала запал, відчувала майбутнє. Напевно, якщо сформулювати одним простим реченням, то це наше завдання – намалювати в уяві наших героїв, намалювати ту картинку майбутнього, в якому їм є місце і якого вони б хотіли досягнути. Тож, надати сенс. Напевно, як в Віктора Франкла в логотерапії, надати сенс. Тому ми ретельно вивчаємо свою майстерство, тож знаходимо там різні психологічні концепції і напрямки, які допомагають нам робити це ефективніше. Вчимося працювати з аудиторією, там всі лицарі культурного десанту, тож ті учасники культурного десанту, які є на постійній основі, вони або військовослужбовці, або ті волонтери, для яких це не просто досвід, приїхав, виступив, поїхав, а які знаходяться там, живуть з нами на сході і працюють щоденно, бо щоденно в культурного десанту відбувається мінімум 3-4 концерти. Працюють як в середньому дві групи, а іноді більше. Зараз, наприклад, я тут приїхав з прем'єрою пісні і паралельно з цим дозбираю команду для того, щоб запустити окрему команду, яка буде працювати тільки по шпиталях і реабілітаційних закладах, бо це своя специфіка роботи. Не менш складна і десь навіть більш складна. І тому потрібна група, спеціально орієнтована, спеціально зібрана під це. І паралельно їду зараз на Запорізький напрямок, буду там робити штаб культурного десанту і починати роботу там. Тому що так культурний десант закріплений за Донецьким регіоном. Ви згадали про Віктора Франкла, і мені одразу згадалася цитата з його книжки, так, що людина може витримати будь-який як, якщо знає навіщо. Так, да, це він цитував Ніцше. Ніцше, так, цитуючи Ніцше. Взагалі, я дуже часто звертаюся до Віктора Франкла, я вважаю, що це найактуальніший психолог у цих обставинах, в яких ми знаходимося. Тому, по-перше, ми закупили, там, Мінкульт нам допоміг знайти, організувати по дуже гарній ціні, а фонд Влада Савченка допоміг викупити книжки. Ми викупили весь тираж, який був Віктора Франкла, «Людина в пошуках сенсу». 1000 книжок віддали Міністерству реінтеграції, і вже, напевно, там місяці 4 в кожному рюкзаку військовополоненого звільненого є книжка Віктора Франкла. Дуже сильний текст. Я нашим глядачам скажу, що Віктор Франкл – це психотерапевт, який пережив Аушвіц, будучи там ув'язненим, і потім на цьому збудував власне 4,5 роки він був так. По різних концтаборах. І він точно знає, як шукати сенс. І він створив логотерапію, це напрямок з психології, який якраз лікування сенсом життя. Таку простою мовою, якщо розшифровувати. І там один з його, напевно, головних сенсів, і я часто там на наших зустрічах з воїнами цитую цей момент. Він дуже хотів, і це був його сенс. Він хотів побачити, подивитися в очі своїй дружині, бо їх розлучили. І він розумів, що це надає йому два орієнтири. Перше, він має вижити фізично, а інший, він має бути в ладах зі своєю совістю і не поступатися збавам, не втратити людяність, тому що інакше він не зможе дивитися їй в очі. На жаль, вона не вижила, але ця сила життя, ця сила любові, яка була в ньому, завдяки їй вихована, вона вже була настільки сильна, що він віднайшов сили жити далі, нести далі це знання, нести далі цю жагу до життя. Я просто дивився ще його лекції, і коли він вже був там 80 чимось років, і це дуже такий живий дідусь був, і це неймовірно потужні лекції, дуже мудрі. І якраз ще одна з цитат Віктора Франкла, він казав про те, що першими гинули ті в концтаборі, хто вважав, що війна закінчиться завтра. Далі гинули ті, хто думав, що вона не закінчиться ніколи. І вижили ті, хто розумів, що вона буде, і стільки, скільки буде,
він буде віднаходити собі сили рухатися далі. Кожного дня буде робити те, що від нього залежне. У вас нещодавно була лекція, яка називалася «Роль культури на війні». А як ви коротко для себе формулюєте цю роль? Культура надає сенси. Тому культура в різних своїх формах допомагає на війні схопити ці сенси і йти за ними. Тому що коли ми розуміємо, знову таки Ніцше, коли ми розуміємо навіщо, то ми пройдемо через будь-яке як. Я бачив просто людей, які, в яких була жага до життя, і які проходили їх, ну, от метафорично, кулі оминали. Вони виживали, вони йшли наперекор усьому. Там в мене є друг Саша Терен, який після поранення, після вибуху залишився без ніг. Але зараз він на протезах, але в ньому стільки енергії, він рухається далі попри все, він є символом. Ми там з ним і запустили зараз групу з Сашою Бубенчиковим, ще фрідайвером, таким чемпіоном світу, по фрідайвінгу для хлопців, які лишилися без кінцівок. Тож вони навчаються підводному плаванню. Під них спеціально будуть робитися протези, які, на які кріпляться моноласта. І вони вивчають цей напрямок для себе. Також Саша – один з керівників якраз нашого напрямку по госпіталях, роботи в госпіталях. Тому... Що ж, нехай кулі оминають якомога більше наших військових, а ті, хто зазнали поранень, отримують і психічну, і фізичну допомогу, і в тому числі культурну. Дякую, що були сьогодні Дякую, з нами. Яна. Коля Сега, засновник платформи «Культурні сили України», військовослужбовець Збройних сил. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих. Сьогодні о 22:45. Вони першими зустріли ворога. Вони першими послали агресора у належному напрямку. Перші з честю. Це гасло українських прикордонників. Сьогодні наш державний кордон не просто лінія на мапі. Це межа між світлом і темрявою. І кожен день вони б'ються за те, щоб відновити та захистити його. Слава українським прикордонникам!